Урядовці доповідають, що загалом по країні почали роботу вчасно більше 1000 постачальників тепла. І лише близько 20 зірвали початок опалювального сезону. Проте, навіть у тих містах, які зайшли в сезон без великих проблем, щотижня трапляються малі катастрофи. Наприклад, Харків. 100 житлових будинків у двох районах найбільшого міста Сходу країни залишились без тепла. Причина – пошкодження мережі. Добре хоча б, що таке сталося, поки немає морозів. А от чи не повториться це до кінця зими, ніхто гарантувати не може. І це типова картина для більшості міст в Україні. Я наголошую, для більшості. Чому? Давайте подивимось. Новенька висотка. Наталя з дітьми оселилася тут цьогоріч. Та тільки-но настали перші холоди, радість новосіллям зникла. З окна дує, обогрева нету, холодно. Просипаєшся ночі від того, що замерзаєш. Нос холодний, ухо холодне, проснулась. Повернулася, одягом накрилась, під одягом дихати нечим. З одягом вилізаєш, холодно. У квартирі дуже стабільна температура – плюс 9. Наталя навіть під час інтерв'ю шапку не знімала. Як в холодильнику живеш? Як у холодильнику, але без нього. Поки в квартирі ремонт, а за таких морозних умов, жартує Наталя, він їм і не потрібен. Купила морожене, положила на подоконник, забила о ньому. Утром проснулася, воно не розтає. Та це, мабуть, єдиний плюс, бо щоб не замерзнути, довелося цілу систему підготовки до сну вигадати. Щоб лечь спати, потрібно роздітися. Роздітися – це крайне складно при такій температурі. Тому гріється. Є днівна одежда, є нічна одежда. От нагрілась нічна, знімаєш днівну, одягаєш теплу нічну і лежишся спати. Тоді можна ще якось спати. І ця глибока заморозка в будинку через керуючу компанію. Вона повинна обігрівати квартири мешканців автономно, власною котельнею. Запустити її вчасно компанії чомусь забули, мовляв, через паперову плутанину. Загартовували людей місяць і тепло дали. Лише зараз. Бюрократичні лабіринти, борги і з'ясування стосунків між установами – це традиційні причини вічної комунальної мерзлоти. Та є ще одна – і це труба. На жаль, ми маємо тепломережі, які більш ніж 80% вже відпрацювали нормативні терміни, а деякі і два і більше нормативних термінів. У нас в Києві, принаймні, з 2006 року системної заміни тепломереж не відбувалося. Як не було ремонтів, капітальних ремонтів доріг, так не було і системної заміни. Внаслідок цього статистика показує, що число аварій щороку зростало. Гарячий приклад цього тижня. У столичному середмісті просто посеред дороги рванув гейзер із окропу. Під асфальт пішла автівка, а з-під землі забив фонтан. Взагалі дивом ніхто не постраждав. І такі аварії трапляються ледь не щодня. Комунальники бідкаються. Мовляв, ремонтом не обійтись. Необхідна повна заміна системи. Потрібно мільярди гривень. Та грошей традиційно немає. У КМДА говорять лише про 500 мільйонів. І їх, звісно, на все не вистачить. Тож труби рвуться і по всьому Києву, і по всій Україні. Хочеш тепла? Зігрій себе сам. Аби не покритися паморозю, у себе вдома люди перевірені часом лайфхаки згадують. Ковдра, праску, обігрівач особисто я не гребою, рукавицями та грілкою з гарячою водою. До таких лайфхаків цьогоріч, на жаль, доводиться вдаватись ледь не кожному. Погляньте, це так звана метеокомунальна карта України. На ній наочно показано, хто у нас в державі мерзне найбільше. Отже, найхолодніші зони – це сумнозвісна Сміла, Шепетівка, Харків, Херсон, Кропивницький, Кривий Ріг та Київ. І це без урахування локальних аварій в інших містах. У нас кожен рік ситуація лише погіршується. В уряді навіть радикальними методами зазрів опалювального сезону пригрозили звільненням міських голів. Ми все зробили для того, щоб державна компанія «Національна Нафтогаз України» закупила достатню кількість газу. Але «Нафтогаз» не може його видавати безкоштовно. Тому мають бути контракти. Ми прийняли рішення про реструктуризацію боргів. Ми прийняли рішення 5 жовтня про початок опалювального сезону. Ми прийняли рішення про неможливість відключення в опалювальний період. Далі місцеві влади мають прийняти рішення запустити тепло, укласти контракт. Та поки набагато тепліше у містах все ж не стало. Харків. Тут котловани по всьому місту. Комунальники пояснюють, через теплу осінь почали пізно запускати систему. Тож виникли пориви. Погодні умови різко змінились і ми
повинні були ускорювати процес. Виникло 608 пошкоджень. А у Кропивницькому навіть лікують холодом. Дитячі лікарні хоч і дали тепло, та пацієнти нарікають, у палатах холоднеча. Дійшло до абсурду. Медикам доводиться лікувати хворих на пневмонію за 16 градусів тепла. А маленьких пацієнтів після маніпуляцій батьки забирають додому. А на Хмельниччині дітей відправили на вимушені канікули. Ми знаходимося в кабінеті інформатики і зараз на градуснику 8 градусів тепла. Тільки відмінникам не пощастило. У холодних кабінетах готуються до олімпіад. Усе через автономну котельню, яку мали запустити ще влітку. Модульну котельню ми ще не встигли запустити. Вже вона, як ви бачили, на шкільному подвір'ї є, але ще не всі роботи виконані по запуску модульної котельні. Наразі ще їде вузол обліку, якого не вистачає. Загалом ситуація у Шепетівці схожа на історію у Смілі. І проблеми вже не перший рік. Експерти переконують, левова частка комунальних бід саме через гроші. Зараз рівень платежів впав нижче 90%. Минулий рік був, і зараз в багатьох регіонах теж саме. Українці дедалі частіше просто не можуть розрахуватися за комуналку. Влада не завжди вчасно оплачує борги субсидіантів із теплокомпаніями, а «Нафтогаз» просто перекриває вентиль. Це незбалансована тарифна політика, особливо останні декілька років. Якщо вартість газу за один рік підскочила в 10 разів, було 725 гривень за тисячу, а стало 7200, ну зараз трошки менше, близько 7, то зрозуміло, що це величезне навантаження на людей. І люди просто не спроможні сплачувати 100%. А відтак виникає щорічний комунальний кругообіг боргів і тарифів, у якому одні українці загартовують себе холодом, а інші заробляють мільйони. Любов Кукла, Сергій Килимник, Ірина Дяченко та Ігор Черняєв. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».